В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вініченко. В наступні 5 хвилин про трафік на столичних дорогах. Вживати алкоголь і вирушати на дорогу небезпечно не лише водіям, а й пішоходам. За повідомленнями сайту «Інформатор», цієї ночі на вулиці Січових Стрільців чоловік 25 років, який за оцінками очевидців знаходився у стані алкогольного сп'яніння, упав з тротуару під колеса автомобіля «Дачія». Машина наїхала йому на ногу, втім найважчу травму він отримав, вдарившись головою об асфальт. Його відвезли у реанімацію у стані коми. Чи вдалося врятувати його життя, наразі невідомо. Що ж, а наша Олена Акименко зараз знаходиться на вулиці Грушевського і розкаже нам про трафік безпосередньо у центрі міста. Що ж, Олено, я тебе вітаю. Розкажи, як там ситуація? Вітаю, Руслане. Ситуація тут така. Нещодавно, буквально 3 хвилини тому назад, ми спостерігали таку дивну картину. Ну, може, вона не дивна, але ось всі автівки, які рухаються з Грушевського в бік Майдану, в бік Поштової площі, вони були призупинені працівниками, представниками нашої патрульної поліції. Рух було призупинено, і в сторону Грушевського, ось туди нагору, рухався кортеж наших гостей з Чехії, які завітали до нас. Кортеж був, супровід був і поліції, і навіть автівок швидкої допомоги. Звичайно, водії, які чекали свого часу їхати і поспішали, скоріш за все, на роботу по своїх справах, були незадоволені, тому тут стояв гучний такий дуже сигнал, прям. Ну, таке було враження, що були незадоволені наші водії такими діями нашої поліції. Наразі рух відновлено. Звичайно, рухаються всі автівки дуже щільно. Я так собі маю таку, як сказати, сміливість прогнозувати, що кортеж буде повертатись, і тоді знову буде якась така подібна ситуація. Тому варто відслідковувати свій рух водіям і дивитися нашу програму «Радар», Руслане. Дякую тобі, Олено. Одне коротеньке запитання. Просто у місці, де ти зараз знаходишся, годину тому було повідомлення від водіїв про аварію. Чи є якісь там зараз наслідки, може якісь уламки розкидані? Ти знаєш, Руслана, ми якраз прямували в цей бік, думали побачити, але вже як не перший раз ми бачимо, що користувачі повідомляють про автотрощу, але приїздивши на місце, ми бачимо, що слідів автотрощі немає. І я думаю, що, скоріш за все, наші водії вже робляться такими вихованими людьми, і вони розуміють, що можна ДТП оформити швиденько, використовуючи Європротокол, не стримуючи таким чином, не створюючи таким чином пробки, затори, швидко це вирішити на місці і ось так розійтися дружно, мирно і встигнути по своїх справах. Дякую тобі, Олена, за інформацію. Ми продовжимо говорити про ситуацію у центрі міста. І зараз давайте сконцентруємося на перетині вулиці Лесі Українки, басейної та Мечникова. Це дуже важлива така діляночка. Бачимо, що за повідомленням від водіїв наших тут затор. Але давайте подивимося на камерах, що у нас там відбувається. Так, бачимо, що затору, власне кажучи, практично вже немає. Щільний дуже потік, але затор вже у минулому. Давайте згадаємо ще про одну дуже важливу вулицю. Це бульвар Тарас Шевченка. Подивимося, що там зараз, адже бачимо також, що наші дописувачі повідомляють, що є тянучка. Так, бачимо, що ущільнений трафік до центру, від центру абсолютно майже чистий трек. Що ж, цим бульваром ви можете пересуватися зараз доволі таки вільно. І давайте побачимо, що у нас на Хрещатику, на перетині з Європейською площею. Був там затор ще нещодавно, але давайте подивимось. Так. Так, ми бачимо у нас виїзд з Володимирського узвізу, так, на Хрещатик. І дійсно, тут проблеми зараз є. Особливо на підйом, власне кажучи, на спуск також трафік ущільнений, але на підйом машин значно більше. Це справжня тянучка. Що ж, друзі, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вініченко. Бережіть себе. Ми з вами зустрінемося за 2 години.